Чекаємо команду. Вон поворачує. Поворачує, двоєчка теж поворачує. Когось на бої ДОС закінчилось. Там Айдар вже має щось стріляти. Залпом! Вогонь! Уїхали, це гуси, блядь. Красавица, бля. Може нам звідси просто так виглядає? Ох, посвистів, красава. Охренеть, бля. Третій, да. Да. Ну, домашка, спочинок. Є, давай команду з тобою записати. Все, питання до мене. Хто за...